На службу новими машинами. Поліцейські Сумщини отримали ключі та сертифікати від 10 нових автомобілів, які були придбані за кошти державного бюджету за сприяння міністра внутрішніх справ України та керівництва Нацполіції. Ми знаємо, що поліція сьогодні переведена в режим роботи 24/7. Ми дякуємо сьогодні кожному поліцейському Сумської області, керівництву ГУНП за чітку позицію, за патріотизм і за те, що сьогодні поліція, як ніколи, з людьми, а люди сьогодні з поліцією, і це сьогоднішній наш захід підтверджує, що об'єднані всі. Один зі службових автомобілів був придбаний завдяки субвенції з місцевого бюджету Чернеччинської громади. Цю естафету мають перейняти всі громади, тому що сьогодні підтримка поліції, забезпечення правопорядку, забезпечення законності є пріоритетом. Новий транспорт використовуватимуть в обласному, Сумському, Шосткинському районних управліннях поліції, Роменському, Конотопському та Охтирському районних відділах поліції. Знаю, що ви прямо з цієї площі з честю і гідністю поїдете нести службу. Не просто нести службу, а бути відданим державі, відданим собі, відданим Національній поліції України. Службові автомобілі поліцейських освятив архієпископ Мефодій. Поліція має особливі завдання – оберігати мир і спокій мирних громадян. Але ви також люди і маєте такі ж сім'ї і таких же діточок. Церква молиться за вас, за ваші родини, щоб Господь давав мир і спокій у ваші душі. Окрім нових машин, нагороди для правоохоронців. Офіцера громади сектору превенції Охтирського райвідділу поліції Віталія Кучера нагородили нагрудним знаком за відзнаку у службі. За матеріалами Головного управління Нацполіції в Сумській області, Діана Писанка, АТВ.